Опера про шалене кохання часів наполеонівських війн. У стінах Чернівецької обласної філармонії вперше прозвучить шедевр композитора Джакомо Пучині – опера «Тоска». Чим дивуватимуть своїх глядачів виконавці світової класики – дивіться далі в сюжеті. Зранку до вечора артисти філармонії відшліфовують кожен рух, кожен звук, аби глядач сповна насолодився легендарною оперою «Тоска» італійського композитора Джакомо Пучинні. Це повинно бути шедевр, який опера «Тоска» захоплююча, чудесна музика, романтична, надемоційна, яка не проста для виконання, але якщо її зробити довершено, то вона дуже проста для слухання і захоплює завжди. У Чернівцях таке дійство відбуватиметься вперше, розповідає керівник симфонічного оркестру Йосип Созанський. Постановок опер не було, особливо такої опери, як «Тоска», взагалі ніякої не було в Чернівцях ніколи. І от вперше слухачі будуть мати змогу подивитись, яким чином відбувається ота синергія, і слухачі зможуть насолодитися цим шедевром в Чернівцях, що ніколи не було раніше за всю історію Чернівців. Аби все пройшло на високому рівні, до постановки опери залучили режисерку Тетяну Воронову. Як вона розповідає, перед усіма стоїть нелегка задача. Я думаю, що це, по-перше, історична подія, яка відбувається в Чернівцях, тому що Чернівці до середини 20-го століття це було оперне місто. І тут уже довший час не було опери, тому у нас опера. І це важливо, що прем'єра опери відбудеться найближчі дні. Ми вперше робимо оперу в філармонії, тому що для цього має бути оперний театр, для цього має бути театральне приміщення. Але у нас не театральне приміщення, і ми робимо якраз такий цікавий досвід, коли не театральне стає театральним і оживає буквально все, і всі починають рухатися, працювати на єдину ідею. Опера «Тоска» – це шедевр світової скарбниці. Це трилер про шалене кохання, дія якого відбувається в Римі 1800 року. Опера історична по сюжету наполеонівських війн, 1800 рік. І значить, на фоні тих подій відбувається ще кохання. І оті всі перипетії, які відбуваються, ви побачите, ну, в нашому трактуванні. Дві години будуть італійською мовою співати, не просто співати, а співати на пам'ять, не просто на пам'ять, а проживати ту роль. Це одна з найбільш захоплюючих історій кохання, яка не залишить жодного слухача байдужим, переконана Тетяна Воронова. Я дуже прошу глядачів прийти, тому що фактично, якщо ми побачимо, що ця вистава збере солдаут, збере, то ми будемо розуміти, що опера в цілому в Чернівцях може бути. Тому що це є світова тенденція зараз ставити опери в різних приміщеннях. І чи приживеться ця тенденція в тому місці, в якому її ніколи не було. До слова, прем'єра опери «Тоска» відбудеться 11 лютого, початок о 18:30. Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.